Вітаю, глядачів Суспільного. Сьогодні говоритимо з організаторкою акції «Фрі Азов» у Тернополі Анастасією Крисак. Вітаю вас, Анастасія. Вітаю. Дуже дякую, що погодилися на це інтерв'ю. Більше 2 років ваш хлопець був у російському полоні – Назар Харів. І ось нещодавно ми отримали чудову новину – його обміняли. Так. Розкажіть, будь ласка, про свої емоції, як взагалі про це дізналися? У нас проходила акція щонедільна, і от я знала, що має бути обмін, я знала, що він в ті секунди йде, але я взагалі не чекала. Я не чекала нікого з Азову. Ну, звичайно, я мала надію, але я за 2 роки навчилась не наперед не радіти і не багато не очікувати, бо дуже багато вже було розчарувань. І підходить до мене ще одна жінка і каже, мого сина тільки що обміняли, ну він з ЗСУ був. Я за неї пораділа, я така ще кажу до дівчат, ого, в нас на акції вперше таке сталося. Складаємо, як завжди, свої речі, все, що беремо. І мене просто починають вітати хлопці з Азова, наші знайомі, наші друзі. І вони просто, ну що ти там, ми тебе вітаємо. Я кажу, що ви мене вітаєте взагалі? Ти що, не бачила списки, Назар в списках є. І я така, я не вірила спочатку. Потім мені хтось кинув фото, де він біля автобуса стоїть. І я теж, ну просто в полоні був дуже похожий на нього хлопець, і ми інколи з родичами путались. Я чекала дзвінка від якихось служб, бо вони зазвичай повідомляють рідним, якщо точно є. І мені починають дзвонити його друзі, та точно є, ми бачили списки 100%. Я, чесно, навіть не знаю, які емоції відчувала. У мене просто почався дуже сильний тремор. Ну, я не плакала, і не, ну, у мене були дівчата поряд зі мною, які проводять зі мною акції, які мене підтримують. Вони просто мене обійняли, я так пам'ятаю, мене так трусить, і я взагалі нічого не розумію. Через деякий час нам подзвонили служби, я подзвонила його батькам. Чи розмовляли вже з ним, в якому він стані зараз, як адаптовується? Він швидко адаптується до того, що він повернувся. Він молодець, дуже стійко тримався. Я розумію тепер, наскільки він там, наскільки він сильний, сильніший, напевно, ніж я думала. Стан здоров'я задовільний, звичайно, їх ще обстежують, але поки що так з першого погляду наче все нормально. Ваш хлопець боїть Азову, і вийшли усі вони у полон, так, за згодою сторін після оборони Маріуполя. Оборони Азовсталі. Чи знали ви, що відбувалося з ним впродовж цих 2 років? Чи вдавалося якось отримувати інформацію цими частинками? Я знала здебільшого інформацію від тих, кого вже обмінювали, вони виходили, і хлопці молодці, направду, що вони починають з перших днів працювати з рідними, переглядають сотні фотографій, імен, позивних, постійно щось моніторять, і хоча їм важко самим, але вони зразу включаються в роботу, вони дають якусь інформацію рідним, і я так само дізнавалася інформацію від обміняних. В нас дуже багато є волонтерських чатів, які таким займаються, додають обміняних хлопців спеціально в чат, де є тільки фото і позивні. І вони тоді відписують, бачив, не бачив, де бачив. Ну, тобто ми вже так само організувалися за 2 роки, що в нас ця система так працює. З травня 2023 року донедавна, так, до 13 вересня цього року, обмінів, де би були бійці Азову, не було. Що було зроблено за цих 2 роки особисто вами, особисто волонтерами? Тобто як ви боролися за своїх людей, які у полоні? Це співпраця з різними службами, це робота на дипломатичному рівні, якомусь зустрічі з різними делегаціями, це поїздки за кордон, вимагати, щоб вони якось тиснули на Росію, щоб вони дотримувалися Женевських конвенцій, тому що наша сторона дотримується Женевських конвенцій по відношенню до російських військовополонених, які в нас є. І це, ну, це насправді важко. Ти постійно в цьому, це повноцінна робота, яку ти виконуєш. Це акції, інтерв'ю, те, що ти тримаєш тему в інфопросторі. Тому що якщо нічого не робити, ніхто не буде цим цікавитись. Рідні азовців, реально, вони найбільше сплотилися зі всіх і найбільше робили роботи такої саме інформаційної. Качали, скажімо так, цю лодку, качали суспільство, тримали тему. Коли вперше вийшли, і яка була першочергова мета цих акцій «Фрі Азов»? Перша акція була в нас навіть не «Фрі Азов», у нас була перша акція після теракту в Оленівці, в нас тоді всіх був страшний шок, ми думали, що це буде постійно повторюватись. Ми очікували, що Росія не буде дотримуватися ніяких конвенцій, що вони будуть з ними погано поводитись, але ми не очікували такого цинічного вчинку. У нас була перша акція після теракту в Оленівці по Україні, вона пройшла і в Києві теж була, я пам'ятаю. На якийсь період нас просили зберігати тишу.
тому десь до року часу, весь 22-й рік до кінця і там десь половина 23-го року в нас не було ніяких акцій. Напевно, перші акції саме Free Azov, там, які от почались і продовжились систематично, були в грудні 23-го року. І потім тоді вже перейшли на весь 24-й рік. Вони стали все українські, майже в кожному місті України вона приходить, просто різні куратори акцій. Як реагують на вас цивільні люди? Дехто до нас приєднюється, дехто плаче, коли розуміє, що ми проходимо. Там бачить батьків, які стоять, там поверніть мені сина. Дуже багато людей старшого покоління, які не розуміють ні, що таке Азов. Вони ще живуть якимись радянськими установками і розуміннями. Кажуть, що ми нацисти, проплачені, чого ви тут стоїте. Але от питання, чого ви тут стоїте, а не в Києві там, чи ще щось. Що Зеленський має їхати, от до нас таке каже, що президент буде їхати. Який сенс тут для нас, от бідних, нещасних, простих людей, тут це показувати, як ми нічого не вирішуємо. Якби я думала, що я нічого не вирішую, нічого не можу, то, напевно, б Назара зараз досі тут і не було. Я знаю, що якщо раніше до акції долучалося небагато людей, то останні акції, зокрема автопробіги під час державних свят, нам показали, що ваша ком'юніті збільшується, так? І кожного разу, коли ми приходимо на акції, ми бачимо не лише знайомі обличчя, а нарешті нових людей. Розкажіть, будь ласка, як вдалося залучити більшу кількість людей і чи плануєте масштабніші акції? Я познайомилася з Ольгою Коновал, це є дружина загиблого героя Сергія Коновала. Вона сказала, та ми мусимо щось зробити побільше, помасштабніше. Давай автопробіг зробимо. Воно пішло, поїхало, кожен підтягнув свого знайомого, друга. І волонтери, військові, ветерани приходять, люди, в яких хтось воює на фронті, або люди, ну, теж рідні полонених, переміщені особи, ті, хто знали, що таке оборона Маріуполя, були в Маріуполі. Ми приходимо, ми хочемо просто підтримувати наших хлопців, бо ми знаємо, як вони воювали в Маріуполі. Чи плануєте щось масштабне? 22 вересня у нас буде масштабніша, скажімо так, акція, бо в нас будуть гості. І я не буду поки казати, хто, але я думаю, що всім буде цікаво. Це людина, яка теж вийшла з полону, прийшла полон, і його дуже цікаво слухати. 13:00, театральний майдан. Лекція почнеться трошки і виступ трошки пізніше. І буде автопробіг також, який буде теж стартувати в 13:00 з вулиці Бережанської. Тому я всіх закликаю, хто хоче, має власне авто, а хто не має авто, то може приходити на театральний майдан. Ми саме от планували цю акцію вже місяць, я в неї включилась так, бо я ніколи не жила якоюсь надією от завтра-завтра. Я просто робила те, що треба, і от сталося так, що Назара обміняли ще до того, як сталася ця акція, але я все одно буду продовжувати робити такі ж акції для інших хлопців, тому що в мене в полоні і багато наших спільних друзів ще. І для мене немає чужих полонених, там мій, не мій. Для мене всі вони наші, вони кожен заслуговує на волю. Ви говорили про те, що ці акції для того, аби нам не було соромно подивитися в очі тим хлопцям, які захищали нас і повернулися в цивільне життя. Розкажіть, будь ласка, чи вдавалося вже вам зустрічати тих хлопців, які поверталися з полону? Як вони дякували вам за ці акції? Чи взагалі звертали увагу на них? У нас на акції приходять не з Азову, але звільнені полонені, і вони активні в боротьбі. Вони стоять, вони розуміють, наскільки це важливо, бо вони це все пройшли. Це, в принципі, спільна якась боротьба за них. Вони можуть дякувати тим людям, хто їх підтримував. Дякувати військовим, які в першу чергу брали полонених, на яких їх міняли. Не тільки акції, не тільки рідні, не тільки служби, а в першу чергу наші перемоги на фронті дають нам переваги в обмінах. Розкажіть, будь ласка, чи спілкуєтеся з іншими родинами азовців і що б ви їм порадили зробити, щоб пришвидшити обмін? Мені дуже тяжко радити прям щось людям, які переживають те, що їхній рідний в полоні, бо кожен, знову ж таки, реагує по-іншому, по-різному, на когось це дуже сильно впливає, настільки сильно, що він не має зовсім сил, воно тисне, а для когось це дає більше стимулу і злості до того, аби щось робити. І я єдине хочу сказати, що люди повинні розуміти, що ми не маємо права занепадати духом, тому що в полоні завжди важче, ніж тут. Нам потрібно просто думати, що якщо вони там тримаються, то ми тут не маємо права взагалі якось занепадати духом, падати у відчай. Я не чекала обміну, але я робила, що могла, і от він стався. Не можна просто сидіти, склавши руки. Напевне, це найпровальніший сценарій, найпровальніший шлях, який можна обрати, це нічого не робити.
Як щодо юридичної підтримки, чи є у ваших волонтерів, у вашій ком'юніті ті люди, які можуть надати юридичну консультацію, покрокові інструкції, як діяти у ситуації, коли твоя рідна людина опиняється у полоні? Насправді таких юридичних інструкцій дуже багато. Вона надана і Асоціацією захисників родини Азовсталі. Це вперше така асоціація, яка може надати саме якусь юридичну консультацію. В нас є юристи-волонтери, до яких можна звернутися. Мене часто, до речі, питають, у мене син місяць тому, чи тато, чи брат потрапив в полон, що мені робити. Мені трошки важче відповідати, бо я саме знаю, як, наприклад, діяти з алгоритмом Маріупольського гарнізону. Але завжди можна звернутися, бо все-таки ми маємо досвід роботи з координаційним штабом. Можемо навіть просто дати якісь певні канали, де росіяни самі публікують військовополонених, яких вони взяли. От. Тобто ми допомагаємо вже і родичам полонених, тих, хто потрапив от просто десь в будь-якому напрямку в полон. Анастасія, я дякую вам за це інтерв'ю. Бажаю, аби ваш хлопець якомога швидше повернувся у цивільне життя, гарної реабілітації. І нагадаю, що ми спілкувалися з організаторкою акції «Фріозов» у Тернополі Анастасією Крисак. До нових зустрічей на Суспільному.